Вітання всім глядачам телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». Топ-новину останнього тижня стало стрімке падіння гривні. Чимало експертів та економістів вважають, що економічних підстав для девальвації національної валюти немає. То що насправді відбувається з гривнею та як це вплине на інвестиційну привабливість Вінниці? Відповіді на ці та інші запитання у нашій студії даватиме заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій. Вітаю вас, Валерію Вікторовичу, у нашій студії. Валерію Вікторовичу, розмову розпочнемо з теми, яка без перебільшення сколихнула усю Україну. По факту гривня падає. Чимало експертів твердять, що НБУ нічого не робить для того, щоб стабілізувати гривню. Мовляв, вони не будуть витрачати гроші із золотовалютних запасів. Валерію Вікторовичу, насправді, що відбувається? Тому що ані президент, ані прем'єр-міністр нічого з цього приводу не говорять, і у людей реально паніка. От ваша думка. Ні, ну, по-перше, це є пряма функція Національного банку України. І в значній мірі я поділяю ту критику, яка звучить від експертів. Якщо ми подивимося на фактори, які впливають на девальвацію гривні, то тут можна поділити умовно. То є фактори, пов'язані з економічними підставами, і є політичні фактори. Якщо ми подивимося на ситуацію, пов'язану з економічними, то в першу чергу індикатором тут виступає так званий платіжний баланс країни. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, попередні роки, так, негативний платіжний баланс був в межах 5-6 мільярдів доларів. І це покривалося тим, що Національний банк фактично продавав національні резерви і компенсував, і урівноважував фактично ставку на рівні 8 гривень. Тобто девальваційні такі очікування, вони ще були в попередній період. Але вони урівноважувалися тим, що продавалися гроші золотовалютних резервів країн. Ну, і певним політичним деяким підтекстом. Те, що ми маємо на сьогоднішній день, от, принаймні та статистика, яка має за жовтень місяць, то ми можемо стверджувати, що фактично платіжний баланс зверстаний майже в нуль. Тобто це говорить про те, що прихід валюти в країну і вихід валюти з країни, він урівноважений. Тобто економічних підстав на цій частині говорити про те, що це може впливати на посилення попиту на валюту за меж закордону, не існує. Тобто це дійсно так є. Але причина полягає в іншому. Причина дійсно існує в політичному підтексті. Що відбувається за таких умов? Це означає те, що населення в силу цілого ряду обставин, воно вилучає, є активним гравцем на валютному ринку, підігрюючись певним таким спекулятивним або політичним провокативним речам, і вони фактично акумулюють значну частину доларового еквівалента в себе на руках, в готівки і так далі. Ми повинні розуміти, що за висновками експертів, населення в Україні тримає лише на руках порядка 100 мільярдів доларів. Можете уявити, який це фінансовий ресурс, і він попадає в тіньовий ринок. Я поділяю думку в тій мірі, що тут є така достатньо обґрунтована критика Національного банку, тому що, розумієте, коли ми говоримо про таку інституцію, як Національний банк, ми повинні чітко розуміти стратегію поведінки Національного банку для, наприклад, валютного курсу. На превеликий жаль, ми цієї стратегії не бачимо. Більш то є такі намагання адміністративно утримати, то якісь наміри відпустити. Зараз нова методика пов'язана з валютним аукціоном, пов'язана з відсіченням валюти, і в значній мірі гравці на валютному ринку, вони не бачать послідовної політики, тобто вони не бачать стратегії поведінки Національного банку. І це обумовлює велику низку таких негативних спекулятивних очікувань на даному сегменті. До речі, експерти говорять про те, що золотовалютні запаси не такі вже малі. І вони покликані передусім саме для того, щоб стабілізувати гривню. Ба більше, сьогодні є притік валюти і спостерігається навіть позитивне торговельне сальдо. Тобто на 500 мільйонів більше доларів прийшло, ніж вийшло з України. От чи слід вірити тим критикам, які говорять про те, що нинішня очільниця НБУ, вона лобіює інтереси банкірів, а не малого підприємництва? Ну, я не можу так однозначно стверджувати, да? Тому що позиція Національного банку, вона взагалі спрямована не тільки на обмінний курс, а на стабільність національних грошей. Якщо ми сьогодні подивимося на залишки коштів на кореспондентських рахунках комерційних банків, тобто готівка, тобто гривня, яка є в банках, то це 31 мільярд гривень. До речі, це рівна сума стільки, скільки було на початок поточного року. Тобто гривнева маса не зросла.
Але разом з тим, якщо ми подивимося на загальну макроекономічну ситуацію, то ми бачимо фактично інфляцію на рівні 20%. Ми бачимо девальвацію гривні майже в два рази. Ми бачимо ситуацію в те, що, наприклад, вчора Національний банк підвищив облікову ставку до 14%. Тобто вартість грошей буде ще набагато більша. Це означає, що доступ підприємств щодо отримання кредитів безпосередньо з банківської інституції, він буде ще більш обмежений, тому що гривня буде ще більш дорожча. Тому в цій ситуації така політика Національного банку, вона в значній мірі і буде впливати на подальше покращення або погіршення рівня ділової активності. Зрозуміло, якщо гроші дорогі, говорити, що в ситуації ми будемо мати можливість для покращення ділової активності, не приходиться. В чому страшна девальвація? Девальвація по-простому не тільки страшна в тому, що нам було 8 гривень, там 13, там 16. Девальвація це страшна в тому, що в нас, наприклад, на теренах міста Вінниці значна частина зайнятих були зайняті в сфері торгівлі. І при стрімкому зростанні вартості долара або євро, тобто те, що називається девальвація, фактично відбувається процес зменшення фізичних обсягів продажу тої чи іншої, там, наприклад, побутової техніки. Так? Наприклад, що там продавались там, 1000 телевізорів, буде продаватися там, наполовину менше. Так? Тобто це тягне за собою такі, через мультиплікатор меншу роботу вантажників, меншу роботу перевізників, меншу роботу працівників, які обслуговують. Розумієте? Тобто це досить серйозний процес, який дуже негативно впливає на роботу великого сегмента людей зайнятих, які, як правило, працюють в малому і середньому бізнесі. Тому тут ще й фактор пов'язаний з певним сезонними очікуваннями. Але дуже хотілося б, в принципі, дуже важливо, щоб ситуацію застабілізувати з точки зору заспокоєння ситуації на валютному ринку. Потрібно Національний банк повинен дати чітку стратегію, чіткий прогноз і все робити для того, щоб той прогноз він безпосередньо збився. Я хочу зазначити, наприклад, дуже цікава ситуація в Польщі. В Польщі кожен квартал міністр фінансів виступає з меморандумом і говорить про те, які будуть параметри злотого, які будуть параметри валютної політики, наприклад, на наступний квартал. І це є орієнтиром безпосередньо, як і для влади, так і для бізнесу. І в них якраз ці інституції, що безпосередньо Банк Польщі, що Міністерство фінансів, вони користуються якраз великою такою підтримкою і повагою як серед населення, так і серед бізнесових структур. З огляду на те, що ви сказали, от кожному з нас в нинішній ситуації до чого готуватися? По-перше, треба заспокоїтись, тому що в будь-якому випадку ми говоримо про те, що економічного підґрунтя, власне, для того, воно дійсно не існує. Тобто гривня в обігу не збільшилась. То, що я вам говорив, 31 мільярдів на кореспондентському рахунку. Більш того, а ринок, тіньовий ринок, він переповнений валютою. Якщо ви там бачите ці валютники, які на ринку стоять, вони раніше були там з маленькими кошельками, а зараз з такими великими сумками. Це питання інше, питання до роботи правоохоронних органів. Але ми будемо говорити відверто. Така якраз політика Національного банку в частині невизначеності, вона лише стимулює через економічні чинники розвитки безпосередньо тіньового сектору. Зараз, до речі, не тільки через базар гроші продають. Можете війти в інтернет, і ви побачите оголошення, що продають валюту, по яких цінах, і тут нічого такого дивного на сьогоднішній день нема. Але разом з тим ми повинні враховувати, що ми зараз входимо в дуже такий цікаву фазу, особливо починаючи з грудня місяця, сезонну фазу, яка є дуже традиційна для України, пов'язана з тим, що значну частину тих заощаджень, які мають населення, а от, як правило, в доларах, так? І наближуючись різдвяних свят, новорічних святах, іде активізація на ринку споживчому, і люди починають, оця тенденція переломлюється, люди починають здавати валюту і безпосередньо її продавати. Тобто ми зараз будемо входити в такий сезонний фактор, він же традиційний, знову ж таки, для українського укладу, це сезонний фактор, навпаки,
продажу валюти. Більш того, значна частина експортерів продукції, так, яка зараз накопичила валютні цінності, в кінці місяця до них припадає термін сплати податку на додану вартість, податку на прибуток, закрити квартальні показники, в кінці року виплатити плати. Тобто гривна буде потрібна. І оця політика пов'язана з підвищенням ставки рефінансування Національного банку, тобто вартості грошей. Вона... А чи не слід очікувати затримок у виплаті соціальних виплат, мається на увазі заробітні плати, пенсії? Ну, будемо так говорити, це речі, які пов'язані відносно, так? Тому що дорога гривна, вона буде обумовлювати перше погіршення рівня розрахунків. Але на сьогоднішній день в цій частині я не бачу якихось там предосторог відносно того, щоб сказати, що в нас є загроза на виплати, наприклад, заробітної плати в бюджетній сфері, або тим більше виплати пенсійного фонду. Це торкається трошки іншого аспекту політики, яка називається бюджетна та фіскальна політика країни. І все ж експерти говорять, що те, що відбувається з гривнею, це звичайна спекуляція війною, і що економічно обґрунтовано курс гривні до долара – це 12,95-13 гривень. Як вважаєте, з цього? Умовно говорячи, мені важко зараз говорити в тій ситуації, які є. Об'єктивний курс гривні – це там, де на ринку входиться покупець і продавець, і той продає, тому цікаво, а той безпосередньо покупає. Наскільки я зрозумів, по останніх висновках аукціону, вчора був курс 15,75, і вперше експортери почали активно продавати валюту. Тобто десь зараз середньозважений курс, він коливається в межах 15,75, з точки зору тих людей, які виходять на валютний ринок. Але з точки зору динаміки розвитку процесу, да, і тих залишків валюти, які є на рахунках експортерів, і залишки тої валюти, які є в карманах наших українців, які накуплені, так, може бути абсолютно зворотня тенденція, коли цю залишки валюти почнуть скидати для того, щоб продати. І ми можемо мати іншу ситуацію, що якраз програють ті, які купували валюту по дорогих цінностях і будуть програвати. Власне, на таких коливаннях курсу і заробляють гроші як банки-спекулянти або всі ті, які мають до цього відношення. Ситуація з доларом б'є не тільки по наших карманах, але й впливає на інвестиційну привабливість, на інвестиційний клімат. Якщо говорити про Вінницю, ця ситуація якось вплине на реалізацію тих проєктів, які вже розпочались, або ті, які плануються? Ну, хочу зазначити, що ми в цьому році маємо свідками, фактично, в районі зараз нової кондитерської фабрики фактично вже розпочато будівництво ще одного потужного заводу. Третьої фабрики Рошен, так? Наскільки так, яка буде виробляти абсолютно нову номенклатуру, там круасани, печиво, здоби і так далі. І це дасть можливість там створити порядка 600 робочих місць на протязі року. І ви знаєте, що ми підписали угоду, верніше, меморандум з однією компанією, яка переїжджає з Красноперекопська, і де буде на протязі трьох чергів створено 1500 робочих місць. Ми з ними постійно моніторимо ситуацію. Ми не бачимо в певній мірі якихось загроз з огляду на те, що відбувається на валютному курсі. Але зрозуміло, що підвищення або девальвація гривні, вона вносить коректури в бізнес-проекти, да, в бізнес-плани, тому що є період окупності інвестицій, період окупності проекту. Тому особливо це боляче б'є по тим напрямкам бізнесу, які зорієнтовані на внутрішній ринок. Ті ж проекти, які зорієнтовані на експорт, так, тобто загроз як таких я не бачу, тому що, давайте будемо говорити відверто, ті компанії, які здійснюють експорт, все те, що називається девальвація гривні, це позитивно впливає на їхній стан ділової активності. Буквально кілька тижнів тому у Вінниці відбулося засідання регіонального клубу реформ, в ході якого і іноземні, і закордонні експерти у форматі діалогу знайомили вінницький бізнес із тими перевагами, що дає і зона вільної торгівлі, і угода про асоціацію з ЄС. А що вона конкретно може дати вінницькому бізнесу? Ну, якщо ми подивимося, для прикладу, наприклад, наших підприємств, так, наприклад, взяти, наприклад, Вінницький олійно-жировий комбінат. Так от, по номенклатурі, що стосується експорту, наприклад, олії соняшникової, вони отримали преференції 60 євро на тоні.
Якщо ми так порівняли, це якщо взяти з точки зору того потужності, які виробляються, це 60 тисяч євро додаткової конкурентної переваги по відношенню, наприклад, на тих товарів, які продаються, наприклад, там, Російської Федерації. Так? Друге, якщо ми візьмемо, наприклад, ту саму Вінницьку кондитерську фабрику, а нова кондитерська фабрика якраз будувалась безпосередньо під відкриття ринку Європейського Союзу, то з вибудуванням системи логістики Європейського Союзу, фактично, на сьогоднішній день, пам'ятаєте, там, півтора року назад, які були проблеми, пов'язані із скороченням, так? Зараз нова фабрика повністю працює, налагоджує потужності, більш розвивається третій напрямок. Якщо ми візьмемо, наприклад, фабрика «Володарка», яка працювала на довальницьких умовах, тому що не могла вийти на ринок Європейського Союзу, то в неї зараз відкриваються можливості вільного експорту своєї продукції. Але тут проблема в іншому. Тої ж самої фабрики «Володарка». Вона не вирішується за один день. Це фабрика, це проблема відсутності обігових коштів достатньо для того, щоб війти безпосередньо на ринки Європейського Союзу. Тобто потрібен певний проміжок часу. Взагалі все, що має відношення до підприємств харчової промисловості, як показує практика, воно дуже позитивно впливає все те, що стосується європейської інтеграції. Між іншим, ви сказали про те, на засіданні клубу ви сказали про те, що в залежності від того, наскільки активно уряд буде виконувати положення угоди, власне кажучи, і будуть відбуватися реформи в Україні. Я повністю підтверджую те, що власне сказав, тому що угода пов'язана з європейською інтеграцією або угода по асоціації України з Європейським Союзом, це в першу чергу інструментарій, чітко прописані те, що потрібно зробити, терміни і в якому напрямку рухатись. І ми повинні зрозуміти, що знаєте, я теж можу багато критикувати те, що відбуває. Я, наприклад, вважаю, що український уряд міг би більше зробити в тих умовах, в які ми зараз знаходимося. Так? Але дуже важко зараз давати якусь оцінку з огляду на ту загальну політичну ситуацію, яка в нас, наприклад, є пов'язана з ситуацією на сході України. Але ми відкриваємо шанс, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Коли представники бізнесу резонно ставили питання щодо кредитування, ви сказали про те, що у взаємостосунках між владою та бізнесом існує такий вірус недовіри. І навіть ці потужні проекти, які були реалізовані на Вінниччині впродовж останніх років, спочатку в них мало хто вірив. Чи не так? Це дійсно так, якщо ми візьмемо, наприклад, цілий ряд проєктів, де починається якийсь проєкт, то перше, що спілкуюся з тою людиною, яка хоче інвестувати ці кошти, це недовіра до всього того, що має відношення до влади. І тому дуже важко, особливо на перших порах, в першу чергу, дати на цей елемент довіри. Для того, щоб місцева влада розуміє, що бізнес – це не спонсорська організація. Бізнес – це той, хто вкладає гроші, створює робочі місця. Основне завдання – це відповідно забезпечити прибуток, який окупив би цю інвестицію. Я хочу вам сказати, не тільки в місті Вінниці, візьміть, наприклад, той же самий проєкт Миронівського комбінату хлібопродуктів під Ладижином. Так? Взагалі цей проєкт ніхто не вірив, але там зараз... 5 років тому його так, але туди проінвестовано зараз майже 1 мільярд доларів, створено до 10 тисяч робочих місць. Це 120 кілометрів від міста Вінниці. Те, що відбувається в місті Вінниці на сьогоднішній день, знаєте, коли люди там їздять по місту, місто прибирається, чисті, дивляться, 40 нових тролейбусів, 30 нових автобусів, щось будується, будується один завод, будується другий завод, люди йде, але предосторога є, тому що ми бачимо погіршення ситуації, наприклад, на споживчому ринку, так? А ми є фізспоживачі. Тому такі елементи, навіть є елементи протиріччя. З одної сторони ми бачимо, що щось робиться, з другої сторони ми бачимо погіршення споживчих настроїв. Тут дуже багато залежить відносно того, наскільки українському уряду швидко вдасться створити коаліційну угоду, створити коаліцію і швидко почати ефективно працювати. Причому працювати в такі, це якраз той, знаєте, як на сівер колись там відправляли, що один рік за три. Так от той, хто прийде в український рік, в нього цей один рік за три. Вони повинні стільки вспіти зробити, що в мирних умовах це можливо навіть не порівняти з тим, що потрібно зробити. Потрібно рухатись дуже швидко, тому що ми повинні рухати країну вперед і не спекулювати деякими речами, які, на превеликий жаль, деякі політики спекулюють, і в кінцевому результаті це впливає на загальний рівень ділової активності. Я хочу вам сказати, перемогти Росію можна тільки в один спосіб. Це коли наш рівень життя в Україні, так, буде в 3-4 рази вищий, ніж там. До речі, в мене тільки що була розмова безпосередньо з представником Донбасу, і вони чітко це окреслюють.
Валерій Вікторовичу, час нашого ефіру добігає кінця, і все ж таки я поставлю питання, яке хвилює дуже багатьох людей. От на вашу думку, коли зупиниться зростання цін, і що для цього треба зробити, зокрема, владі? Ну, будемо так говорити, інфляція – це поняття досить відносне. Якщо я вам би сказав, що перед Новим роком не будуть рости ціни там, на молоко, на м'ясо і на продукти харчування, я зрозуміло, що це буде неправильно і нечесно по відношенню до всього. Є поняття сезонного впливу якраз на споживчому ринку. Тому інфляція буде продовжуватись. Більш того, невідома ситуація, знову ж таки, на валютному ринку, ситуація, щоб застабілізувалась, вона потрібен певний проміжок часу. Але все-таки я оптимістично дивлюсь на цю ситуацію, тому що, розумієте, якщо ми реалізовували ті кроки, пов'язані із, які виходили з угоди по асоціації, ми б кардинально відчули ситуацію на покращення досить просто, тому що ми наситили ринок конкурентними товарами. Ми повинні розвивати конкуренцію, ми повинні розвивати власний бізнес, ми повинні знімати ті бар'єри, які заважають розвитку бізнесу. 2-3 місяці ситуація може кардинально помінятися в кращу сторону. Валерій Вікторович, дуже багатьом людям надзвичайно важко. От як економіст, ви можете віднайти такі слова, які заспокоюють людей? Ну, в першу чергу, треба вірити в завтрашній день. Розумієте, економіст – це така професія, яких недолюблюють люди, да? Тому що вони дуже часто говорять те, що є, можливо, неприємним для людей. Але ситуація зараз настільки залежить від кожного із нас, тому що ми повинні змиритися з власними такими емоціями, так? І попробувати прагматично подивитись на дуже багато речей. І дуже важливо вірити в спроможність країни, щось зробити на краще. Дякуємо, Валерію Вікторовичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я нагадую, що гостем нашої студії був заступник Вінницького міського голови Валерій Коровій. Це все. До зустрічі.